Відстань від Тернополя до Балаклії, що на Харківщині, понад 1000 кілометрів. Тому у дорогу волонтери нашого краю вирушили вночі. Для місцевих, які понад півроку жили в окупації, зібрали продуктові набори. Їхали, кажуть, дуже довго. Коли у бабіч дороги почала зустрічатися спалена ворожа техніка, то зрозуміли, що вже близько до місця призначення. Шлях на схід України нелегкий. Проте, коли бачиш щасливі очі людей, то всі труднощі забуваються, каже благодійник Іван Гонтар. Це був такий момент, що от відчуття, що ми приїхали до своїх, от свої нас чекали. Це було дуже важливо почути і дуже приємно, що от вони побачили, що ми не просто їх там підтримуємо заочно, а ось практично, що особливо вони були здивовані, що ще з Тернополя приїхали, що стільки проїхали кілометрів, вони не вірили своїм очам. Від протестантських церков Тернополя для жителів Балаклії та Волохового Яру волонтери привезли 1200 продуктових наборів. Їх одразу роздали місцевим. Жили страшно, тому що жили в окупації 6 місяців. Ті, хто співпрацював з росіянами, то жили добре, а ми сиділи. Ні прапора, ні батьківщини, чекали, коли прийдуть наші. Ну і слава Богу, вони прийшли. Вже тут, у мирному Тернополі, Іван розповідає, що людей, які жили в окупованих регіонах, російські солдати відрізали від цивілізації. Мобільного зв'язку не було, а з новин тільки російська пропаганда. Ми заїжджали вже в звільнену територію, було декілька днів, зв'язок ще не був відновлений. І ось тільки в суботу подали зв'язок, тобто вже люди могли хоч розуміти, що відбувається, тому що пропаганда російська працювала доволі вміло, тобто і... А один з моментів – це комунікація, інформація. Тобто, і вони просто були нею обмежені. І вони сиділились, вони навіть не вірили, що те, що ми говоримо, то є правда. Усі продуктові набори, які привезли волонтери, люди розібрали дуже швидко. За допомогою приходили як малі, так і дорослі. Кожен з них має свою історію. Хтось не виїхав, бо не хотів залишати батьків, а хтось не покинув свою домівку, бо окупанти не дозволили. Багато людей, вони самі кажуть, ми травмовані на все життя. Півроку вони жили під дулом автоматів, в страху, незрозумінні, що буде завтра, в підвалах. І навіть не всі з них готові взагалі розуміти, що от прийшла свобода. От вони цього ще не відчувають, вони це бачать, вони це розуміють, але ще такого проникнення цим ще немає. Найголовніше зараз, каже волонтер, забезпечити людей з деокупованих територій елементарним – їжею. Тому поїздки благодійники з євангельських протестантських церков Тернополя планують продовжувати, бо знають, що люди їх чекають з нетерпінням. Ми дуже просимо, щоб назад ніхто не вернувся, тепер розійти до нас не треба, щоб тільки наші залишилися. І дуже дякуємо, що нас таки, як кажуть, спасли. Я думаю, що це правильно. Солдатики тут приходили, я їм дуже дякувала і казала, пожалуйста, ребята, тільки вперед і не шагу назад. Вже другий тиждень в Тернопільському обласному центрі комплексної реабілітації виготовляють окопні свічки для військових на передову. Працівники пригадують, як виникла ідея робити такий виріб. Насправді велика сила інтернет. І перше, що з'явилося, це була ідея Христини. Я таке в інтернеті побачила, це просто давайте будемо таке робити, давайте попробуємо, будемо таке робити. Ми багато робимо такого, що... Ну, здавалось би, що ми його робимо зі сміття. Насправді це просто руки, фантазія і матеріал, який ми могли б викинути. Ось, багато є такого, що ми робимо з того якісь там і витвори мистецькі, і крім того, корисні речі. Аби зробити свічку такого формату, кажуть, потрібно зовсім небагато матеріалів, серед яких картон, бляшанка від консерви, віск і парафін. В кожного з нас десь є якісь банки, котрі не використовуються, і картон, і сірники, тобто і свічки в нас, у кожного з нас є. Тому з таких підручних засобів можна зробити насправді таку корисну річ.
Майстри розповідають, що за допомогою окопної свічки можна швидко закип'ятити воду, обігріти бліндаж на передовій, допомогти розпалити багаття або просто наповнити простір світлом чи зігрітися. Кожен з нас повинен щось робити. Хлопці там нас захищають, правильно? Ми тут на місцях виховуємо дітей, правильно, ведемо якесь господарство. І також кожен повинен розуміти, що це для нашої спільної перемоги все ж таки. Повинні ви вже закінчити цю 400-річну боротьбу якимось логічним нарешті завершенням. Окопна свічка в залежності від її розміру може горіти до 5 годин. Тож, аби в прохолодну пору ще більше зігрівати бійці на фронті, щодня тут трудяться працівники закладу, вихованці та батьки. От дитина тут два рази в тиждень, і ми в той час працюємо трохи. Це перший раз такий досвід. Гріє думка, що хлопцям нашим буде хоч якась допомога. Може, швидше того ворога поборуть. З одного боку, це реабілітація для наших вихованців, тому що це нові навики або адаптація до повернення до тих навиків, які були раніше. Тобто це координація, це розвиток комунікативних здібностей, тому що вони між собою спілкуються. Ось, а з іншого боку, це корисна справа і це такий контакт з теперішньою реальністю, в якій ми живемо. Ви також можете підтримати працівників та вихованців Центру комплексної реабілітації у такій добрій справі. Для виготовлення окопних свічок волонтери потребують бляшанок будь-якого розміру. А ще необхідні віск та парафін, можна навіть вживаний. Виборюємо нашу перемогу спільними зусиллями.